Сьогодні ми отримали черговий вантаж від наших французьких друзів, за що велика вдячність. Aujourd'hui, nous avons reçu un autre envoi humanitaire de nos amis français. Pour qui beaucoup de gratitude. Величезне спасибі нашим друзям з Франції, які організували, зібрали гуманітарну допомогу для наших лікарень, для нашого центру первинної медичної допомоги, для центру надання соціальних послуг. Це речі, медикаменти, медичне обладнання, ліжка, стільці, дитячі столики, інше обладнання, яке буде слугувати як жителям нашої громади, потребуючим, внутрішньо переміщеним особам. Un grand merci à nos amis français qui l'ont organisé, collecté à l'aide humanitaire pour nos hôpitaux, pour notre centre de prestation de services sociaux. Ces choses, les médicaments, l'équipement médical, les lits, les chaises, les tables des enfants et d'autres équipements qui serviront les résidents de notre communauté, les nécessités de déplacer en terre. Тому величезне спасибі нашим друзям. Окрема подяка благодійній організації Альянс Окситанії Україн, Жан-П'єру Маргейлу, Гійому Лопесу та Жанін Лешко. Це не перша допомога, яку наші друзі нам відправляють. Не так давно ми отримали перший вантажний автомобіль, величезну фуру із медичним обладнанням, з інвалідними колясками, іншими засобами. А це вже друга відправка і друга допомога. Велика подяка за вашу позицію, за вашу підтримку України, за підтримку громад і наших жителів. Un grand merci à nos amis. Un grand merci à l'association caritative La Science d'Occitanie Ukraine. Маргай, Жан-П'єр, Лопе Гуййом, Леско Жанін. Це не sont pas les premiers secours que nos amis ont envoyés. Il n'y a pas si longtemps, nous avons reçu notre premier camion. Un énorme camion avec des matériels médicaux et d'autres moyens. Et c'est déjà le deuxième envoi. Merci beaucoup pour votre position, pour votre soutien à l'Ukraine, pour votre soutien de nos communautés et de tous les résidents. Merci beaucoup.